За зверненням добровольчого українського корпусу «Правий сектор», от даний автомобіль А-66 передається на фронт в зону АТО. Даний автомобіль придбаний за кошти громадського формування «Козацька обласна варта», внесок небайдужих людей і самих членів громадського формування. Придбаний він в підприємців Вижницького району. Загальна сума коштів складає 80 тисяч гривень. Разом з ремонтом, з усім. Газон 66 – це одна з самих проходимих машин, яка зараз в нас є. Нам її подарували сьогодні. Ця машина нам дуже потрібна. В нас два газона вже є, але один з них зараз поки що поломаний, тому що в нас постріляні колеса. Його треба ремонтувати. Коштів на ремонт у нас поки що немає. Ми збираємо кошти, ми просимо людей, які нам допомагають. Я думаю, що нам ще хоча б місяці три треба буде збирати кошти для того, щоб той встав на колеса. Цей їде, цей в хорошому стані, він повинен гарно доїхати і наші бійці будуть щасливі просто. Він зразу їде на передову. Я думаю, що він на кінець тижня виїде звідси і десь за дні 3-4 з кінця. Я думаю, десь вівторок, середа він вже буде на передовій. Прохідність в нього дуже хороша. Цей з Кунгом, в ньому можна перевозити речі, можна перевозити людей. Ми завдячуємо Козацькій варті, громадському формуванню Козацька обласна варта. Я їм щиро вдячна за цей подарунок нам. Тому що такі подарунки нам не те, що не часто роблять. За весь цей час нам подарували один газон тільки. А війна вже півтора року. Нам дарували інші машини, але от таку машину, це друга машина тільки, з яких нам, які взагалі ми маємо. Зараз буде зима, нам потрібне взуття, нам потрібні форми. Поки що жарко, що ще не потрібно нічого теплого, курток не потрібно, але скоро почнеться зима. І скоро потрібно знову буде теплі речі. А нам до сих пір потрібна броня, якої немає, на жаль. Тобто у нас є багато формувань, які мають вже все. Але оскільки ми добровольчий корпус і ми до сих пір не визнані державою, нам держава не спонсує нас і нічого нам не дає, у нас до сих пір цього немає. Тобто, що нам привезуть волонтери, ми їм гарно вклоняємося і кажемо дякую.